Вітаємо вас на каналі CDUTE Life. Я Анастасія Донець і в ефірі рубрика «Відомі та успішні». Мене не треба контролювати, бо від моїх тренувань залежить моя кар'єра. Роман Щербатюк – майстер спорту України міжнародного класу, чемпіон світу з кікбоксингу ВАКО серед професіоналів, багаторазовий переможець Кубків світу, сьогодні гість нашої студії. Вітаю, Романе. Вітаю. Дякуємо, що прийняли наше запрошення. У нас дитячий та юнацький проєкт, тож перше питання, ми почнемо з дитинства. Романе, згадайте, яким ви були? То таким, як всі діти, любив гуляти з друзями, десь, можливо, трохи там розбишакою був, десь там слухався. Ну, абсолютно таке прийнятне, як для наших норм дитинства. У мене все було, мене завжди опікали батьки і підтримували в усіх моїх починаннях, що б я хотів. У мене було, я жив на Луначарці, дитячий період району Луначарського, в нас там був великий ліс, Дніпро відносно недалеко. Ми з друзями любили проводити той час там, гратися в різні ігри, там козаки-розбійники і так далі. Ну, дитинство активно проходило. На влітку нам на різні свята ми їздили до бабусі, проводили з ними час. Тож, дитинство таке. Розкажіть нам, як ви прийшли у спорт? Це відбулося планомірно. Це не було якийсь там різкий там крок, там раз, і я хочу бути спортсменом, мене віддали. Я взагалі там пожежником в дитинстві мріяв стати. Спортом я почав займатися, мене віддали, ну, не скажу, що випадково, просто як мої батьки бачали потребу в цьому, що якби кожен хлопець, чоловік в майбутньому повинен вміти себе захищати і вміти постояти за себе. Я пішов на секцію карате. І з того розпочався мій спортивний шлях. Це було поступово, мені подобалось ходити, я віддав до тренування, їздив на змагання. Потім це все, я в це поглиблювався все більше, це все більше забирало мого часу. Не через те, ну, там, що цього хтось вимагав, просто мені хотілося. Я відчув перші там смаки перемог в такому вже підлітковому віці. Я розумів, що для того, щоб здобути щось більше, я повинен викладуватись більше, приділяти цьому часу більше. І так і було. Мені це подобалось. Подобалось, ну, навіть там не перемагати на самих змаганнях, а бачити, як я, ну, вдосконалююсь, як я росту. І це залишається моїм стимулом і по цей день. Тобто бачити, наскільки я змінився, наскільки я виріс, наскільки я спрогресував за цей рік порівняно там з минулим. Пригадайте, як пройшло ваше перше тренування? На сексійський боксу, ну, я вже туди прийшов, можу сказати, ну, адаптованим спортсменом. Тобто для мене, в мене вже були досягнення в кудо і в кікбоксингу. Тобто я почав, коли займаючись кудо, я поєднував змагання з кікбоксингу. Ми виступали взагалі по дуже багатьом різним видам спорту, і по рукопашному бою, і по самбо, скрізь, тому що такі змагання, поїздки навіть по іншим правилам, вони дають досвід. Тобто бойову практику, досвід, яку потім можна використовувати. А тренування з кікбоксингом мене, ну, мене побили. Да, мене там був, ну, і зараз є один чемпіон, ми зараз друзі, разом готуємося до змагань. Він був старше мене, його звати Іван Ткаченко. І він мою присутність в залі сприйняв як якийсь виклик, як новачок. Я і в перші, ну, там, на першому тренуванні я трошки отримав стусанів, потім ми так трошки, ну, там, роззнайомились, почали тренуватися і там дружимо, їздимо на змагання, на збори і по цей день. Ви кажете, що до кікбоксингу були іще інші секції. Чому все-таки саме обрали кікбоксинг? Тому що в нашому місті, в Україні, це досить розвинутий вид спорту. Я отримав можливість краще реалізувати свої здібності, отримав можливість їздити на міжнародні змагання. Я переніс свій досвід з попередніх видів спорту, де я брав участь, де я тренувався в кікбоксинг. І, ну, просто мені це подобається. Подобається цей стиль, цей вид спорту. Ну, і я вирішив, що я буду розвиватися саме в ньому. А можете згадати вашу першу дитячу перемогу, ваші перші змагання? Які у вас були емоції?
Мене чомусь зринають в пам'ять тільки поразки, які, ну, якби були в дитинстві, а такі смак перемог і якусь таку перемогу мені досить важко пригадати. Можливо, це було, не знаю, я навіть реально був задоволеним там якимось другим місцем, чим першим. Ну, це, можливо, чемпіонати області, України. Немає такого чіткого от спогаду. Такі флешбеки мене тільки зринають, тільки, ну, там, змагання, люди, емоції. Зрозуміло. А ваш тренер бачив у вас чемпіона? Я думаю, бачав, але він ніколи не говорив мені про це і не показував. У мене було два тренери, які залишаються і по цей день. От. І, ну, я вважаю, що це з педагогічної точки правильно, ну, оскільки я сам за фахом є тренер і педагог, я розумію, чому так. І так і потрібно працювати з молодими спортсменами, не дати їм зазнатися, не дати їм там показати, що на них там зосереджена вся увага. Тобто вони підтримували, підказували. Я думаю, що, ну, знали, що мені є задатки, в мене є здібності, і що саме головне характеризує, може характеризувати спортсмена і його майбутнє, це те, наскільки він трудолюбовий. От по цьому вже можна, ну, там, сказати і щось загадати на майбутнє, що там, от там цей хлопець там пахає, з нього може щось вийти, навіть якщо він не там не дуже здібний. Зрозуміло. Що ж, ви достатньо довгий час уже в спорті. Скільки часу ви відводите на тренування? Якщо це звичайний режим, ми працюємо 6 днів на тиждень. 6-5 днів на тиждень по одному тренуванню. Якщо це режим уже підготовки до змагань, якісь змагання, збори, це тренування 6 днів на тиждень, по 2-3 тренування в день. Як цей спорт змінив ваше життя? Те життя, яке в мене зараз, ну, це, мабуть, завдяки спорту. Це і люди, яких я знаю, мої друзі, і успіх. Ну, мій життєвий, тому що, ну, я реалізувався в цьому виді спорту, ну, в спорті саме. Це риси характеру, які загартував і випрацював саме спорт. Там така впертість, вміння не здаватися і вміння йти до своєї мети. Тобто я сформувався, займаючись цим, і, ну, якби, це, ну, якби, є моє життя. Що ж, без поразок немає перемог. Чи був у вас якийсь, можливо, переломний момент у вашій кар'єрі? Їх було насправді безліч, і зараз постійно, ну, вони тривають, такі різні переломні моменти. Переломні моменти в плані чого можна конкретизувати? Переломний момент, який, можливо, змінив би щось у вашому житті, чи змотивував вас на щось більше? На більше ні. Мабуть, скоріше всього, на менше, тому що були такі моменти, коли, ну, знову ж таки, якісь поразки на меншого рівня змагань, коли мені хотілося реально це все закинути, перестати цим займатися, шукати там себе в чомусь іншому, коли я не вірив в себе. Але завдяки підтримки близьких і пошуку там сил в собі, проходив якийсь час, я розумів, що треба йти далі, що там здаватися не можна. Тому що, перш за все, я це робив для себе і робив, бо мені це подобалося. Тобто мене ніхто ніколи не змушував там цим займатися. А переломних моментів, їх було, ну, якби, досить багато впродовж моєї кар'єри. І вони інколи наступають, ну, і тривають там до сьогодні, вони є. А чи доводилось вам застосовувати ваші навички в реальному житті поза рингом? Ні, насправді, коли я там мої якісь там амбіції, ну, щось там комусь довести, показати, ну, це було, це є, ну, зараз усіх дітей. А от коли вже розпочав, ну, я реально радий цьому, це просто обходить стороною. Навіть якщо відбуваються якісь конфліктні ситуації, моменти, то їх вдається вирішити діалогом. Ми з вами згадували ваше дитинство, ваші перші змагання. Чи можете ви згадати ваше змагання, яке стало вже в дорослому житті початком вашої успішної кар'єри? Можу.
Це був 2016 рік, перше, коли я поїхав на міжнародні змагання по кікбоксу, це були дійсно перші мої міжнародні змагання. Там я завоював друге місце. Несподівано для мене я опинився в важкій ваговій категорії і по дорослим, а не по 18-річним. Мені, оскільки було тоді 18 років, я виступив, провів доволі багато поєдинків, але залишився з другим місцем. І з цього почався такий мій вагомий серйозний крок в кікбоксинг. Розкажіть нам, як ви налаштовуєтесь перед боєм? Спочатку мені потрібні були, ну, якби дуже багато речей, щоб там налаштуватися на поєдинок, багато ритуалів. Там я прослухав музику, я там вдягав свій там тренувальний костюм, я там робив певні ритуали, але це якось пізніше з часом відійшло на інший бік. Деякі ритуали, ну, якби вони залишилися незмінними, то я ще роблю, але в основному це просто спокійний настрій, можливо, є музика, можливо, немає. Спокійний настрій, зробити там гарну розминку і там вийти правильно налаштованим на ринг. На вашу думку, які головні якості спортсмена? Працелюбність, вміння не відступати і бажання, мотивація. Я думаю, цих речей достатньо для того, щоб себе реалізувати в спорті і досягти успіху. Що, на вашу думку, значить бути успішним? І чи досягли ви своїх вершин можливостей? Ні. Я думаю, що в людських можливостей немає меж. І моя, ну, скажімо так, зірка, вона ще не піднялась, наскільки може. Я думаю, що багато ще найвищих перемог, ще подальших перемог, вони ще всі попереду. І з приводу успіху, ну, успішною людиною, як на мене, вважається та, яка може себе забезпечити і, ну, не потребувати якихось там, ну, там базових речей. І та, в якої гарна сім'я і гарні друзі. Це успішна людина. Наша програма називається «Відомі та успішні». Угу. Чи вважаєте ви себе успішною людиною? Можливо, якщо ви мене сюди позвали, то, мабуть, я таким є, ви мене визнали. Що ж, можливо, вас вже впізнають на вулиці? Так, люди, які в темі спорту, які, ну, там, читають новини, вони про мене знають, і якщо не знайомі особисто, то принаймні бачили там на шпальтах там газет або стрічках новин. Тому, ну, часто, коли я йду на вулиці, хтось там придивляється до мене. Ну, я ніби знаю, хоча я, ну, там багатьох, ну, звичайно, там прохідна людина, ну, деякі, я так розумію, впізнають. Роман Щербатюк через 10 років. Який він? Роман Щербатюк через 10 років – це успішна людина, можливо, не знаю, погладшую кілограм на 5, якщо перестану, можливо. А давайте скажемо так, Роман через 10 років олімпійський чемпіон з кікбоксингу. О, чудово, ви, можна сказати, поставили ціль. Так, я направляю сигнали в космос, сподіваюся, збудеться. Ви дуже зайнята людина, у вас постійно якісь змагання. Розкажіть нам, як ви проводите свій вільний час? Окрім того, що лежу на дивані, що мені, ну, там реально бракує, коли це постійні роз'їзди і це все, я намагаюся все-таки проводити його активно. У мене багато захоплень, одне з яких зараз, ну, не зараз, а взагалі я мисливець. Я люблю проводити час на природі, в подорожах, проводити час на природі, а як саме, чи це мисливство, чи це просто туризм, великої ролі не грає. Проводити час з друзями, проводити час з близькими, які теж потребують там моєї уваги, якої там не можу дати, коли я в роз'їздах постійно на змаганнях. Провожу час з ними і там займаюся там своїми справами. Що ж, я готувалася до зустрічі і погортала ваші соціальні мережі. Ви різностороння особистість. Якби не спорт, які ви б обрали собі захоплення? Ой, я навіть не знаю. Я думаю,
Ну, реально важко сказати, оскільки на попередньому питанні я відповів, що саме спорту сформував мене таким. Я думаю, якби там мій шлях повернув би трошки вліво, трошки вправо, я був би зовсім іншою людиною. Але якщо брати, ну, таким я зараз, і якщо б там уявим не займався спортом, не знаю, можливо, я б став актором або, не знаю, яким психологом я міг би, я, в мене була така можливість, такий шлях. Ну, мабуть, ну, щось пов'язане з творчим і з таким філософським. Я люблю пофілософствувати. Романе, а коли ви зрозуміли, що хочете займатися саме тим, чим займаєтесь зараз? Мені це завжди, ну, якби подобалось. Інколи трошки більше, інколи трошки менше. Я зрозумів, мабуть, коли вже вступив в університет і, ну, розпочав там навчання, я зрозумів, що я вже так чи інакше, ну, пов'язаний зі спортом, бо це мій майбутній фах. Ну, зараз це є моїм фахом. І те, чим я займався тоді і займаюся зараз. Мабуть, це початок студентства. Що ж, які поради ви б могли дати майбутнім спортсменам? Любіть свою справу, не пропускайте тренувань, слухайте тренера та гарно готуйтесь до змагань. І бережіть своє здоров'я. Дякую вам за відповідь. Ми започаткували нову рубрику «Питання від юніків». Романе, вам зараз потрібно буде обрати найкращі питання. А які критерії оцінювання? Що я маю оцінити? За вашим власним вибором. Яке вам питання найбільше сподобається? Давайте. Незважаючи на те, що ви спортсмен, яка ваша погана звичка, запитує п'ятикласниця Аліна? У мене нема шкідливих звичок. Ні, насправді, ну, я можу лінитися в чомусь. Так, да. Я, мабуть, ну, якщо я... Ну, не в спорті, я десь, ну, да, нехай це буде лінь. Що ж, це добре, якщо у вас є присутня тільки лінь і більше немає ніяких поганих звичок. Назвіть трьох людей, які вплинули на ваше життя, запитує Анастасія, учениця 10 класу. На мене просто реально, скільки людей протягом життя впливало, це були якісь випадкові люди, це люди, яких я бачив там по телевізору, і виділити, ну, так зараз когось трьох. Конкретно, да, це реально дуже важко. Що ж, який бій вам найбільше запам'ятався? Запитує Андрій, 10-й класник. У мене, ну, дуже багато поєдинків в голові. В принципі, якщо звернутися до моєї пам'яті, то я можу так по раундам, там, навіть по секундам, ну, по епізодам його відтворити в своїй голові. І це, як з попереднім питанням, виділити якийсь один конкретно дуже важко. Ну, мабуть, по такому емоційному напруженню і по емоціям, це, мабуть, фінальний поєдинок чемпіонату світу. Це, мабуть, цей бій. Віра, 10-класниця, запитує, хто ваш найбільший кумир у спорті та чи бачились ви з ним у реальному житті? У мене немає кумирів. У мене немає кумирів, у мене є спортсмени, яких я дивлюся, в яких я щось беру для себе, які мене мотивують, ну, просто за якими, ну, там, цікаво спостерігати, а як таких, ну, там, кумирів в мене немає. Що ж, а це було останнє питання від моїх колег. Ви визначились уже з переможцем? Так, да, визначився. І хто це? Це буде перше питання. Що ж, п'ятикласниця Аліна, незважаючи на те, що ви спортсмен, яка ваша погана звичка? Так, да, і листівка відправляється Аліні. Так. Так. Що ж, дякую вам, Романе, за цікаві відповіді. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. До побачення.